коміксах Marvel є герої з України. Їх мало, їх важко знайти, але я зробив це. І далі хочу вам про них розповісти. Наразі Україну почали помічати за кордоном. До різних держав прийшло усвідомлення, що ми – окрема унікальна держава зі своєю мовою, культурою та традиціями. DC недавно презентували свого українського супергероя. Я думаю, недалеко і ті часи, коли у фільмах Великої Двійки почнуть з'являтися герої з України або наша країна як місце подій. Але що було до цього часу? Як наша країна висвітлювалась в коміксах Marvel? Та які персонажі існують на даний момент? І чи завжди Україна згадувалась лише в контексті Росії? І спойлер, так, майже завжди. Міста писались з російською транслітерацією. Розуміння та репрезентації нашої культури годі й чекати. Але все одно буде цікаво поглянути, що за представники нашої батьківщини зустрічаються на сторінках коміксів Marvel. Першою стане Ада Орлова – «Червона вдова». Це дівчина, яку вивезли з України в Америку, щоб сховати від руської мафії, яка її переслідувала. В неї в Україні було важке життя, і якось на складі в Одесі, де її затримали горезвісні руцькі бандити, вона побачила чорну вдову – Наташу Романов. І вона сказала Аді, що повернеться, і що та може «call her сестра». Наташа не повернулася за нею та не допомогла, коли дівчинку тримав у своєму схованку щит. За що Ава Анатольєва Орлова? Так, це її повне ім'я. Не Анатоліївна, а Анатольєва. Складно американцям розібратися з закінченнями. У «Чорної вдови» замість Романова «О» в кінці, а тут так. Ава має двоякі почуття до «Чорної вдови». З одного боку, вона зла, що та не повернулася за нею, як і обіцяла. А з іншого, Наташа стала для неї своєрідним орієнтиром. Поки Аву утримував щит, вона навчилась битись та іншим штучкам агента. А ще підмутила трохи технологій, коли втікала, які використовує тепер як свою амуніцію. Загалом у Ави, окрім оріджину, мене привезли з України, більше ніяких паралелей з батьківщиною. Окрім дебютної появи в спецвипуску комікса про щит, ще існує новела Black Widow Forever Red, де персонажку розкривають глибше. Так, новела. Тобто текстова оповідь від Marvel. Без картинок, уявляєте? Я намагався прочитати її в рамках підготовки до цього відео, але моментально почав палати від зв'язків Ави саме з Рашкою. В неї в голові постійно звучить «Лебединое озеро», що слухала її мати і тому подібне. Тож дякую, ні. Та й в коміксі, де вона дебютує, вони з подругою йдуть слухати російський гурт на вечірку. Та використовують саме російські слова, що пишуть англійською. На кшталт «дерьмо». Тивон Савко Масів. Дикун з тваринними інстинктами. Це український мутант, який, о диво, не зв'язаний з Чорнобильською АЕС. Він дебютував та відігравав доволі важливу роль в коміксі «Uncanny X-Men» «Варці з вогниками». І щоб ми зараз не заривались в доволі заплутаний сюжет, все, що вам треба знати, Хоуп Саммерс, коли мандрувала з майбутнього в теперішнє, утворила сплеск енергії, що став причиною виникнення нового типу мутантів. Всього таких New Generation було 5, та наш Савко був одним з них. Роук разом зі Шторм відправляються по світу збирати їх докупи. На жаль, коли мутанти літали за ним до Києва, його там вже не було, та робили вони це за кадром, тож столицю в коміксах не показали. Тион був? До речі, Тион, чи це не одне з найпопулярніших імен в Україні? В мене так фізрука звали, Тион Грінджойович. Отож, Тион після пробудження своїх сил пустився в подорож. Спочатку по Європі. Грабував ресторани та харасив жінок як справжній дикун. І якщо язик може довести до Києва, то мутація з Києва до Майамі. Там його й знаходять люди Ікс. Він вступає з ними в бійку, але Роук стабілізує його сили та приводить до тями. Серед його сил – дефолтний набір – швидкий, сильний, швидко гоїть рани. Але його головна фішка – це мислення первісної людини. Він мислить категоріями – загроза, бійка, товариш, коли оцінює людей. Він наче в змозі осягнути більш складні концепції, але все одно залишається дикуном. І когось мені цим нагадує. Білий гелік. Білого кольору гелік. Гелік Вейн. Юнак залишається з іксами, колесить трохи по світу, а потім повертається з ними до утопії, до міста мутантів, у якому вони майже всі жили в ті часи. Тион не дуже сходиться з Росомахою, як ще з одним власником тваринного інстинкту. Навіть спарингує з ним, де непогано стоїть проти найбрутальнішого мутанта, але все ж програє. І далі він був учасником, хоч і далеко не основним, але багатьох знакових подій. У глобалці месники проти мутантів потрапив до месників у полон. І зараз, в новій ері, коли у мутантів
мутантів є своя держава Кракоа, його можна помітити на сторінках серед масовки інших мутантів. Тож український мутант досі в рядах людей X. Оскільки він далеко не основний персонаж, годі говорити, що його лінки з Україною не грали ролі у майбутньому. Він ніяк не репрезентував нашу державу, та вона й майже не згадувалась у контексті з ним. Його батьки хотіли забрати його назад в Україну, але він сказав, що Зік саме буде щасливіший, і ті його залишили. Ось, напевно, і все. Та й сам його образ можна назвати трохи образливим для нас. Український дикун, що хоче мацати самок. Не такого відображення нашої країни хочеться бачити в коміксах. Але як для 2010 року, як перший крок в цей бік, най буде. Тим більше, що це не найобразливіший персонаж в коміксах Марвел для нас. Є ще один. Точніше одна. І вона також з мутантів. Катерина... просто Катерина. Мабуть, автори читали вірш Тараса Григоровича, він там не вказує прізвища, от і вони прізвищем персонажку не наділили. Але відсутність прізвища – це не найбільша проблема. Персонажка дуже незначна. З'являлась в одному випуску не найпопулярнішої серії про Людину-Павука. І я б, може, не розповідав би про неї, якби не одне але. Вона – мутант Повія. What? Yeah. І справа не в тому, що «О, як ви посміли зробити українську персонажку Повією», а в цілому в стереотипі щодо наших жінок в США, що, на жаль, існує і люто мене тригерить. В «Гріфінах» також був епізод, де Стюї купив собі дружину, такої ж не найпрестижнішої професії. І вона ще й була не дуже гарна, якщо виразитись коректно. Як і Катерина. Правда, Катруся – мутант та вміє змінювати подобу, що допомагає їй в роботі. Вона може подарувати клієнту ніч з будь-якою героїною Марвел і не тільки. І коли її постійний клієнт Електро хотів дати новий запрос щодо подоби та соромився, вона каже, що «Давай, чого ти, хлопче? Чого ти хочеш? Фінг-фан-фума?» А це велетенський дракон, тобто база можливостей обширна. І ось вона родом, до речі, з Чорнобиля, як інакше. Людина-павук заважає їм з Електро перейти до справи, вона опиняється в епіцентрі бійки, але все з нею в фіналі ок. І більше про неї поки не чутно. Насправді не чутно, та й добре. Є старий забутий персонаж на ім'я Джонні До, який був піромантом. Його тримали в руській, ну звісно ж, тюрмі. Але фактів, що він точно був українцем, немає. Сам персонаж був німим, тобто навіть його рідна мова невідома. Але на фандом-сайтах він йде в категорії українці, тож вирішив згадати його. Він там десь зник безвісти, та ще й персонаж неоригінального всесвіту, тож біз з ним. На цьому насправді все з українськими персонажами, яких можна виділити. Ну ще Діткович з фільму «Людина-павук», у якого Пітер знімав житло. Зачем только такие? Враждаюся. Він український дисидент, як виявилось. Я не знайшов ніяких доказів цьому, окрім тих же дописів на фандом-сайтах. Звідки вони це взяли, невідомо. Я прям гуглив інтерв'ю сценаристів на цю тему, самого Реймі, але нічого не знайшов. Тож приймемо просто на віру. Ідею для цього відео мені подав власник магазину, що продає оригінальні комікси в Україні. Bullseye Shop. Тож не можу не згадати їх. Вони також прислали мені декілька оригінальних коміксів Марвел, серед яких і Громовержців, їх першої ітерації з Бароном Земо. Це мої перші саме оригінальні комікси і, маю визнати, дуже приємний айтем до колекції. З цією аутентичною рекламою місцевих комікс-шопів всередині, та й розуміння того, що ти тримаєш в руках саме оригінальне видання, додає йому якогось шарму. В наявності магазину зараз більше 2500 різних коміксів та 300 фігурок, різні артбуки та колекційні журнали. Також магазин приймає замовлення на конкретні комікси. Правда, такі треба почекати близько 8 тижнів. Але якщо врахувати, що у нас часто видають комікси з затримкою в роки після релізу або не видають взагалі, це чудовий спосіб отримати собі до колекції бажаний тайтл. Посилання на їхній сайт з повним асортиментом та інстаграм залишу в описі до відео. А тепер перейдемо до відомих персонажів Марвел, які відвідували нашу країну. Магнето. У цього персонажа з нашими краями зв'язані дуже трагічні події. Фактично на нашій землі і з'явився той Магнето, якого ми знаємо. Давайте пограємось в міні-вікторину. Спробуйте зараз назвати справжнє ім'я цього персонажа. І якщо ви сказали Ерік Леншер, це неправильно.
Ну, фактично він відомий під таким ім'ям. Але при народженні він отримав ім'я Макс Ейзенхарт. Він народився у єврейській родині у німецькому містечку Нюрнберг. А бути євреєм у часи Другої світової війни, а особливо, що живе в Германії, справа не з легких. Ще й дружина в нього була циганкою, яких також переслідували. Тож Макс вирішив сховатись від переслідування нацистів в Польщі. Але вибір країни на ті часи був дуже невдалий. І так він потрапив до концтабору Аушвіц. Після втечі він воз'єднався з дружиною та потрапив в наш край. Спочатку він жив у карпатському містечку, не факт, що саме в українському, а пізніше він з дружиною та донькою переїздить до Вінниці. Стійте, Вінниця? Здається, він залишив там невідоме по цей день потомство. В Вінниці Макс прожив недовго. Одного дня в його будинку сталася пожежа, і на верхньому поверсі застрягла його донька. Він хотів використати сили, щоб порятувати її. Але через сварку з тамтешнім начальником той викликав КДБ, і солдати не дали Максу врятувати свою доньку. Дитина палаюча випала з вікна. Тоді він на речмоді розкидав солдатів та пів Вінницької вулиці заодно. Дружина, яка раніше не знала про здібності чоловіка, втікла, назвавши його монстром. І ось там, на вулицях нашого міста, і народився один з найвеличніших лиходіїв Марвел. My name is Magneto. Пізніше він змінив ім'я на Ерік Леншер та поїхав до Ізраїлю, де зустрів Ксав'є, і так почалась його історія з X-Men. І у коміксі, де описуються ці події, вони, на жаль, саме описуються. Доктором Думом, з дуже малою кількістю ілюстрацій. Тож, на жаль, якихось цікавих зображень нашої місцевості, на жаль, немає. У відносно новітніх коміксах Марвел Дракула оселився в Чорнобилі та вирощує собі там націю вампірів, намагаючись зробити їх такими, щоб не боялись денного світла. І що цікаво, ця наша територія була віддана Дракула ООН за допомогу під час івенту King in Black, коли землю атакував король симбіотів. Владик та його вампіри допомогли з ним розібратись. Тепер Драк заснував в Чорнобилі свою суверенну націю, як мутанти на острові Кракова. Тільки тут ООН чомусь віддала йому шмат української землі. Як на це реагує Україна, не висвітлюється, як і взагалі на те, що ООН спокійно роздає наші землі. Але як показує життя, навіть на заклики від ООН чи країн-союзників поступитися своїми суверенними територіями, наш президент та народ реагують крайне негативно. Тож орків не пускаємо на свої землі, і вампірів би ніяких не пустили. І повертаємось до Чорної вдови. Вона вдруге побувала у моєму рідному місті. Це вже друга подорож Романов в Одесу. Перша була якраз, коли вона зустрілась з Завою, але там була буквально одна панель. Тут трохи більше. Наташа в пошуках карателя, який пустився в Євротріп та винищував бандюків по всій Європі, завітала в Одесу до знайомого поліцейського, який допомагав їй знайти Касла. Тут вже був кадр з міста, але, на жаль, невідома локація. Хоч комікси виходив у 2012-му та вони могли погуглити, мені здається, що вони просто накидали дефолтних будинків. Але якщо інші одесити будуть дивитися це відео, може ви впізнаєте місцевість? У розмови Наташі з поліцейським, якого вона зве Олег Михайлович, лунає цікавий жарт. На питання вдови, що вона винна за послугу, той відповідає: пляшку горілки та дві корови. Ха, ну знаєте, дефолтна валюта у нас в країні. Як заведу Патреон, гай, закиньте мені пару корів для підтримки. Для першого рівня й коза згодиться. Але сам жарт не в цьому. Так як вони в барі, пляшку горілки вона дістає швидко та жартує, що з коровами треба буде трохи почекати. На що Михайлович відповідає: та біз з тими коровами, все одно Путін їх забере, щоб роздати друзям. Ну, схоже, Марвел намагались в актуальний гострий жарт. І хоч вийшло дуже крінжово, треба віддати належне за спробу. Ну ще вони, звісно ж, Одесу з двома С написали. Так, 2012-й було давно, але око все одно ріже. І щодо вдови, до речі. Вона добре відома як руська персонажка, але про місце її народження даних немає. Вона може бути родом з будь-якої країни, що тоді знаходилась в СРСР, звідки її малою дівчиною забрали кляті КДБшники, щоб зробити з неї вбивцю. Тим паче, що до знайомого поліцейського вона прилетіла саме в Україну. Ці події відбуваються в третьому томі комікса Punisher Warzone. А перша поява України як незалежної держави в коміксах Marvel сталася якраз в цьому коміксі, але в іншому томі. В першому, в 1994 році. Там схожа зав'язка. Френк бігає по різним країнам. В тому ж випуску, що й до нас, він спочатку завітав до Грузії. Забавний фейл, що Френк каже, що вони їдуть до Курська, що знаходиться в Україні. А коли персонажі проникають на об'єкт з ядерною зброєю в Курське, охоронці там розмовляють українською.
Я розумію, що за декілька років після розпаду Совка в далекій Америці ще не знали, які території кому належать. Але після відосів пана Стерненка, де він постійно вставляє шпильки про БНР та КУРНР, читав ці сторінки з посмішкою. Тобто ось документ, який підтверджує, що на Курській землі живуть українці, котрих треба освободіть. Тримайтесь там! І як бачите, поки що все не дуже приємно з українськими персонажами та згадками нашої країни. Впевнений, в майбутньому ця ситуація буде змінюватись на краще. І ми дочекаємось цікавих персонажів, що не будуть зросійщеними чудаками, у яких в душі звучить «Лебединое озеро». Або таких, для яких Україна не буде просто одним словом в біографії. Або безогидних кліше та ярликів. А на сьогодні маємо тільки таких. Пишіть у коментарях, що думаєте з цього приводу. Може, знаєте когось, про кого я не згадав. Підтримуйте відео лайком та коментарем, а для суперпідтримки поділіться ним з друзями, яким воно буде цікавим. Ну, ми створимо найбільшу українську гік-спільноту. Дякую за перегляд і, як завжди, далі буде!